вам сподобався? Так. Кінозал саме під відкритим небом. А вдома ж теж можна мультики дивитися, чи тут краще? Тут краще. Тут краще. Кінозал «Просто небо» для всіх бажаючих, насамперед для дітей, працює в Чернігові у мікрорайоні Шерстянка. Ми зрозуміли, що ми робимо дуже гарну справу. Люди приходять, люди збираються. Під час війни все ж таки найголовніше те, щоб діти могли відчувати радість, відчувати позитивні емоції. До переглядів спеціально запрошують родини воїнів та переселенців. У громадській організації «Незламні добровольці» народилася ідея, саме яка полягає в тому, щоб сприяти ментальному здоров'ю українців і психологічному розвантаженню всіх тих людей, які зараз на сьогоднішній момент постраждали від війни. Дома ж теж можна мультики дивитися, чи тут краще? Тут краще. Тут краще. А чому? Бо тут відкрите небо і дуже під відкритим небо дуже класно. Тут можуть бути друзі, можна пограти. Цей проєкт громадська організація «Незламні добровольці» організувала повністю на волонтерських засадах. Спромоглися знайти, встановити ось цей такий імпровізований екран, а також доброволець Лещенко Сергій Олександрович допоміг нам у придбанні проєктора. Крім кіносеансів, на цьому ж майданчику влаштовують музичні, хореографічні та спортивні виступи. Це також приваблює глядачів, каже Альона, вихованка студії циркового мистецтва «Олімпія». В моменті того, як я щось роблю, я поглядаю на реакцію, я бачу, що подобається людям. Вони в захваті. Альона у нас володарка гран-прі. Саме в колах танцювальних, колах мистецьких, циркового мистецтва. Студія «Олімпія» якраз працює при місцевому осередку громадської організації «Незламні добровольці». Коли діти спілкуються саме між собою під час ось таких заходів, які відбуваються сьогодні, вони обмінюються саме думками, енергією, думками про те, що треба займатися в цьому житті спортом, чогось досягати. Кожного дня приходять малича і ми допомагаємо їм освоювати нові трюки. І показуємо на власному прикладі, як це виглядає, як це робити. Отже, мистецький майданчик і він же кінозал працюватиме вечорами стільки, скільки дозволить погода. Організатори проєкту під час сеансів дотримуються заходів безпеки. Бувають повітряні тривоги. Тоді кінопоказ припиняється і всі прямують в укриття. Після завершення повітряної тривоги кінопоказ відновлюється і ми завершуємо саме ось цей кіносеанс.